Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. До вашої уваги найголовніші новини за 13 грудня. Для вас працює Яна Шершун. Нині про таке. Ймовірний вбивця на волі. Протести тривають. Вирішували сесія обласної ради. Ухвалили засідання Ужгородської міської ради. Знай свої права. Виховний захід для учнів. Ліга сміху. Закарпатці чемпіони. В селі Нижня Апша Тячівського району кілька сотень місцевих жителів заблокували автодорогу Мукачево-Рогатин на знак незгоди з рішенням суду про визначення застави для підлітка, який жорстоко убив свого товариша. Нагадаємо, Хустський районний суд виніс рішення, яким підозрюваному було продовжено тримання під вартою на 2 місяці до 16 лютого 2019 року, але водночас передбачено можливість вийти на волю шляхом сплати застави. Більше про ситуацію наразі знає Світлана Комлєва. Перекрили трасу Мукачево-Рогатин жителі Нижньої Апши ще ввечері 12 грудня. Прямо посеред дороги розвели багаття, підпаливши кілька шин. Причина блокування, кажуть, рішення Хуського суду, яким юнака, котрий ще навесні вбив свого товариша, відпустили під заставу. 14 марта вбила мого племянника. Зараз вбила 28 ножове ранення. І вот до сих пор уже буде через пару днів, 14 буде уже 9 місяців. І до сих пор він ходить, його не засудили. І ми хотіли справедливо, щоб було. Дали 160 тисяч гривень, щоб пускати його під домашній арест. Як відомо, школяр обвинувачується в тому, що 14 березня під час сварки з товаришем наніс йому множині колото-різані рани, від яких хлопець помер на місці. 12 грудня під час судового засідання прокурори просили продовжити тримання під вартою обвинувачуваного на 2 місяці до 16 лютого 2019-го. Тим часом суд ухвалив ще й альтернативну версію – відпустити обвинуваченого під заставу 140 тисяч гривень. Люди з таким рішенням Хуського районного суду не погоджуються. З вчорашнього вечора з 6 часов, майже сутки. Кажуть, авто пропускають лише вибірково. Швидки та автівки дає діти. Усі інші або ж розвертаються, або чекають закінчення акції протесту. Больних з дітьми, чому не всі? Тим часом кількакілометровий затор утворився з обох боків дороги. Хтось з водіїв протестуючих підтримує, інші нарікають на незручності. Мовляв, люди, які змушені стояти в заторі, не відповідають за дії та рішення інших. Нікого не пускаєш. Справедливо, треба бути справедливості. Як не запізнююся? Вечором, якщо до четвертої не вигружуся, то буду до завтрашнього дня чекати. Ну що, ми винуваті чи що? Спішу. Всі спішать, всі кудись їдуть. Люди відстоюють свої права. Люди чекають на справедливе правосуддя, а рішення Хуського суду вважають несправедливим. Вчора слухали клопотання прокурора про продовження тримання під вартою. Обвинувачений був... Отримав запобіжний захід тримання під вартою без застави. Суд виніс рішення, яке вчора оголошено. Вчора була резолютивна частина, сьогодні повністю рішення. Згідно цього рішення, суд обирає запобіжний захід тримання під вартою, задовольняє клопотання прокурора на 2 місяці. В той же час визначає можливість несення застави. В результаті чого сьогодні рішення оголошено, в результаті чого таке рішення, згідно КПК, по суті, не оскаржується. Прокуратура, процесуальний керівник, я його в тому підтримую, не згоден з тим. Таким рішенням суду вважаємо, що суд фактично вийшов за межі своїх повноважень. Прокуратура області не погоджується з рішенням Хуського міськрайонного суду щодо можливості внесення застави для підлітка, який в березні жорстоко вбив товариша. Головний прокурор області вважає рішення незаконним та несправедливим. Відтак вже подали апеляцію. Вважаю, що в даній ситуації воно є несправедливе, оскільки, зважаючи на тяжкість вчинення злочину і ті обставини, які супроводжували цей злочин. Що буде робити прокуратура? Сьогодні, після обіду, процесуальний керівник планує внести все ж таки апеляцію. Прокуратурі мають надію на лояльний підхід суду апеляційного, тим паче, що подібну апеляцію подала і потерпіла сторона. Ми вже розповідали про резонансну подію на Хущині. Нагадаємо, там 15-річний житель Нанкова вбив 40-річного відчима. За попередніми даними, під час сварки неповнолітній наніс годувальнику удар ножем. Наші журналісти знають більше. Конфлікт між пасенком і відчимом обернувся у трагедію в родині. Сварки сварками, але до подібних бійок у сім'ї, яка проживала от у цьому будинку, не доходило. Принаймні, так кажуть сусіди, з якими таки вдалося поспілкуватися. Нині ж бійка закінчилася фатально. Пасенок наніс відчиму удар ножем, несумісний з життям. Про вбитого односельця відгукується позитивно. Я з ними не так аж близько доходив. Вони до мене десь приходили, я до них, він трактор має, він десь мені зорати, йшов привезти сіно.
що треба мені допомогти, він усе не відказував. Такий був хороший чоловік. Люди на камеру говорять неохоче, однак повідомили, що це родина переселенців, тобто всі її члени не є уродженцями села. Вони купили тут хату, вони не є місцеві, а то коли там у Широкому було, угу, суви, то їм там держава забезпечила, і вони пару сімей купили тут будинку, ну, в тому числі і вони. Тобто цей вбитий також не є місцевим? Ні. 40-річний чоловік, який помер від руки пасенка, часто їздив на заробітки і саме у Чехії познайомився з матір'ю хлопця. Так перевіз її сином сюди і стали жити родиною. У поліції кажуть, що жінка і чоловік офіційно одружені не були. Саме жінка і повідомила правоохоронців про злочин увечері вівторка, 11 грудня. На лінію 102 поступило повідомлення про умисне вбивство в селі Нанко-Хуського району. Дане повідомлення надійшло від громадянки дружини померлого вбитого. Ну, при виїзді на місце події було встановлено, що під час конфлікту між дружиною, співмешканцем та сином почали наносити один одному удари, в ході яких син наніс розкладним ножем в область спини батьку удар, від якого останній помер. Власне, поліція хлопця затримала за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України і наразі ведеться слідство. Призначені невідкладні експертизи та вирішується питання про обрання запобіжного заходу відносно даного підозрюваного. На Донбасі ліквідували снайпера, який застрелив Василя Сліпака. Про це написав офіцер ЗСУ Анатолій Штефан Штірліц на своїй сторінці у Фейсбук. За його даними, ймовірно, убивцю українського співака ліквідували ще 9 грудня. Бригада 200-х 9 грудня 2018 року поповнилася черговим бійцем – Єфременко Денис, він же Морячок. За попередньою інформацією, саме він міг бути убивцею оперного співака, написав він. Ворожого снайпера знищили поблизу Мар'їнки на Донецькому напрямку. НАТО посилює військову допомогу Україні. Північно-Атлантичний альянс у найближчі тижні має намір передати українським військовим обладнання для захищеного зв'язку. Про це заявив генеральний секретар Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції з президентом Порошенком у штаб-квартирі НАТО. Генсек наголосив, що цей крок стане одним із проявів реакції на російську агресію в Чорному морі, нагадавши, що альянс вже надає допомогу ЗСУ через трастові фонди, в тому числі через фонд, що опікується реформою комунікаційної системи української армії. 13-та сесія 7-го скликання Закарпатської обласної ради відбулася в Ужгороді. На порядку денному понад 50 питань, серед них – прийняття бюджету на 2019 рік. Чи ухвалили основний фінансовий документ області, знає Мар'яна Мартин. Майже півсотні чоловіків у жовтих жилетах і не у Франції, а в Ужгороді. Вишикувалися на площі Народній. Кажуть, ідуть на сесію, вимагатимуть у депутатів області звернутися до Верховної Ради України. Оскільки ті нові закони, які прийняли, вони взагалі не вирішують проблеми тих автомобілів, на яких ми їздимо. В країні, де середня заробітна плата приблизно 120-150 євро, розмитнення ніяк би не мало бути вищим, ніж у сусідніх країнах, у яких зарплата 1000 євро, а розмитнення у десятки разів дешевше. Згодом зайшли до сесійної зали. Депутати вислухали прохання євробляхерів. Звернення до Верховної Ради щодо пільгового розмитнення підтримали. Обласні обранці зачитали і свої депутатські звернення та запити. Брата на вокзалі забрали і ввели в воєнкомат. Там він прийшов військо медогляд. Я б хотів попросити керівництво області. У нас голова адміністрації, всі заступники, це вихідці якихось правоохоронної структури, люди допомагають. Пояснити керівництву військомати, що в такий спосіб, якщо ми будемо працювати, ми не посилимо обороноздатність країни. Вимогу звернутися до консульств, які знаходяться на території області, з проханням звернутися до уряду Росії, аби ті звільнили полонених моряків України, озвучив Василь Губаль. Однак депутати сприйняли таке висловлення як популізм. Тим паче, що за словами Геннадія Москаля, саме керманич партії «Єдиного центру», від чиєго імені і виступив Василь Губаль, розпалюють украй ворожнечу. Ви клеїли, почали, чи звернули компанію.
Почекайте, експертиза показала, це одна фабрика робила і одна фабрика. І одні й ті ж ваші керівники проплачують. Я попросив слово. Прекращайте розхатувати компанію. Згодом депутати приступили до порядку денного і проголосували за програму «Турбота» на 2019-2021 роки та програму охорони навколишнього середовища. Проголосували за звернення обласної ради щодо негайного зупинення дії постанови Кабміну про підвищення ціни на газ. Газове видобування, українського видобування є набагато більше, ніж його споживає населення. І тому пропозиція відмінити постанову Кабінету міністрів щодо і НКРЕ до того, щоб підняття цін на газ і для населення ці ціни на газ відрегулювати до спроможної. Згодом депутати приступили до найголовнішого питання порядку денного. Затвердили бюджет області. Становитиме він майже 7 мільярдів гривень. Це мало, тому що тільки 3 мільярди гривень нам десь приблизно треба для того, щоб ми відбудували дороги у Закарпатській області. Якщо брати тільки дороги, нам треба розвивати бізнес, нам треба розвивати, співфінансувати програми розвитку, нам треба співфінансувати програми розбудови сільського господарства, адже ми хочемо, якщо ми хочемо, щоб у нас не було трудової міграції. Однак ця сума протягом року підлягає коригуванню. Розраховують і на кошти від держави, адже Закарпаття – область дотаційна. Однак тут, як у пісні, каже Геннадій Москаль. Є така російська пісня «Непостоянна нево любов». Так і непостоянна у нас позиція уряду. Значить, ні з того, ні з цього появляється постанова, грошей під неї нема. Значить, і чекаємо сьогодні, нема. Ми винуждені були цього року 4 рази звертатися з судовим позовом до адміністративного суду на Кабінет міністрів України щодо нефінансування, особливо 2, це касається виділення коштів щодо ліквідації наслідків повені. Варто додати, затвердили цьогоріч бюджет майже без суперечок. Керманичі області кажуть, будуть виходити з того, що є. Коригуватимуть бюджет області по мірі надходжень та потреб. Зазначимо, це остання сесія цього року. На завершення депутати привітали представників органів місцевого самоврядування із професійним святом. В Ужгороді пройшла сесія міської ради. Не обійшлося без блокування трибуни. Медики вимагали перетворити Ужгородський пологовий будинок та міську дитячу клінічну лікарню в комунальне некомерційне підприємство. Про рішення депутатів знають мої колеги. Медики Ужгородської дитячої клініки та пологового будинку просять міську владу ухвалити рішення про реорганізацію закладів. Віра Качанова пояснює, медичні заклади були під загрозою ліквідації. Реорганізація означає перетворення медустанов у некомерційне комунальне підприємство. Так громадяни й далі зможуть отримувати послуги медиків та підписувати з ними угоди. Якщо ми перетворимося в комунальне некомерційне підприємство, ми зможемо заключати угоду з Національною службою здоров'я і за кожний пацієнт, за кожного пацієнта отримувати додаткову оплату. Таким чином ми покращимо і доходи наших лікарів. Процес реорганізації почнуть найближчим часом. Триватиме він близько 2 місяців. Ніколи з працівників звільняти не будуть. Реорганізація вже розпочинається після того, як будуть передані відповідні оригінали рішень з протокольного відділу юристам та державним реєстраторам. По закону процедура тримає 2 місяці. Також хочу сказати, що буде створена відповідна ліквідаційна комісія і заклад, як поліклініка, він все рівно буде ліквідований, так само, як і всі інші заклади. Також на сесії активісти просили правоохоронців звернути увагу на наркообіг в обласному центрі. Довожу до вашого відома, що у нас безпосередньо на окрузі номер 17, на вулиці Одеській, дом номер 17, на другому поверсі, перший під'їзд, функціонує абсолютно безкарно наркопритон. Барига, як називають в народі, позивний дід. Будь ласка, прийміть міри, тому що безпосередньо вже спілкувався з працівниками Служби безпеки України. Всім, як то кажуть, по барабану ця проблема. Прокурором було погаджено 9 обшуків, яка тільки наразі тривають у цей період часу. Тобто на даний час в місті Ужгороді тривають 9 обшуків. Можливо, буде і там той адрес, який можливо виговорити.
Міські депутати встигли також ухвалити бюджет на наступний рік. Як відомо, міська казна становитиме майже 1,5 мільярда гривень. Кошти влада міста планує направити на освітню та медичну галузі, соцзахист населення та благоустрій міста. 100 мільйонів, ну трошки більше, це буде направлено саме на капітальні та на поточні ремонти нашого міста. Це і садочки, і школи, і дороги, тротуари, освітлення. А понад 500 мільйонів – це освіта, понад 200 мільйонів – це охорона здоров'я, ще також понад 200 мільйонів – це соціальний захист населення, і вже менші суми – це на благоустрій. На сесії затвердили програму про компенсацію пільгового перевезення на 32 мільйони гривень у наступному році. У Хусті затримали злочинців, яких підозрюють у наркоторгівлі. Очевидцями події стало чимало містян, адже спецоперацію проводили практично у центральній частині населеного пункту. Закарпатські правоохоронці також провели санкціоновані судом обшуки за місцем проживання ряду фігурантів кримінальних проваджень в рамках оперативно-профілактичних відпрацювань співробітниками Хустського та Тячівського відділів поліції у місті Хуст. Вилучено порошкоподібні речовини, схожі на психотропні, та вогнепальну зброю. Вчора було вилучено наркотичні психотропні засоби, було вилучено зброю, а також гроші. Наразі слідчі дії у справах тривають. Відбувається це в рамках оперативно-профілактичних відпрацювань, які тривають на території області. З приводу кількості затриманих наркоторговців чи будь-яких інших обставин ми повідомимо вам згодом, коли, власне, слідчі дії будуть завершені. Підозрюваних у браконьєрстві працівників Карпатського біосферного заповідника заново прийняли на роботу. В установі це пояснюють недостатньою кількістю працівників Державної охорони природно-заповідного фонду. В той же час слідство за фактом здійснення працівниками Карпатського біосферного заповідника браконьєрських дій ще не завершене. Нагадаємо, 3 листопада 2017 року у спільноті «Небайдужа Рахівщина» соціальній мережі Facebook громадські активісти повідомили про ймовірний факт здійснення браконьєрських дій працівниками Державної охорони Мармороського природоохоронного науково-дослідного відділення Карпатського біосферного заповідника. Здобиччю мисливців стали червонокнижний бурий ведмідь та самка оленя. Обидва фігуранти цієї справи тоді ж за власним бажанням звільнилися з Карпатського біосферного заповідника, що й дало їм змогу знову влаштуватися на роботу. Закарпаття, який шахрайським шляхом позбавив законних власників квартири у центрі міста Мукачева, засуджено до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На підставі зібраних в ході досудового розслідування доказів прокурором доведено, що зловмисник, який тривалий час працював у сфері надання юридичних послуг, по операціям із нерухомим майном шахрайським шляхом незаконно набув право власності на квартиру вартістю майже 1 100 000 гривень. Так, в липні 2016 року чоловік, намагаючись заволодіти вказаною нерухомістю, розробив та реалізував шахрайську схему, яка передбачала декілька етапів та полягала у залученні ним підставної особи для приховування злочину. В подальшому всю оборудку мукачевець проводив таким чином, аби вина впала на його сусіда, інваліда з дитинства. У період з 18 до 20 грудня ММКП «Мукачеводоканал» буде виконувати аварійні роботи по відновленню водопостачання в житлові будинки за адресою вулиця Ілона Зріні, 177А, напроти КНС номер 2 та на вулиці Графа фон Шенборна, 2А. Для уникнення незручностей містян просять звернути увагу на схеми руху, запропоновані на сайті ММКП «Мукачеводоканал». В середньому по Україні вартість новорічного столу 2019 року для української сім'ї з 4 осіб зросте в порівнянні з минулорічною майже на 20% і складе 1535 гривень. Про це проінформував заступник директора Національного наукового центру Інституту аграрної економіки Микола Пугачов. Для оцінки науковці взяли новорічне меню з традиційних для столу середньостатистичної родини страв, салати, м'ясні та рибні продукти, овочі, фрукти, хлібобулочні та кондитерські вироби, напої тощо. За розрахунками науковців, 3 кілограми салату олів'є традиційної рецептури обійдеться у 129 гривень 76 копійок. Це на 25% більше, ніж при святкуванні нового 2018 року. Суттєво зростуть витрати на м'ясні продукти. Півкіло нарізки сирокопченої ковбаси салямі коштуватиме в середньому 80 гривень. За кілограм курячого філе доведеться викласти в середньому 101
11 гривень. Традиційний для українського столу селедець обійдеться у 100 гривень. Твердий сир – 300 грамів – 54 гривні. І пачка масла вершкового – 200 грамів – 32 гривні – 25 копійок. Напої теж здорожчали. Пляшка шампанського обійдеться у 98 гривень. Українців закликали відмовитися від піротехніки на свята, адже на Донбасі триває війна та гинуть бійці. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ України з посиланням на ДСНС у Твіттер. Рятувальники наголошують, що тим, хто все ж таки вирішить купувати феєрверки та петарди, варто робити це лише у спеціалізованих магазинах. За 9 місяців в економіку Закарпаття іноземними інвесторами вкладено понад 24 мільйони доларів, і це на 44% більше порівняно з відповідним періодом минулого року. Інвестиції надійшли з 51 країни світу до основних країн-інвесторів, на які припадає 72% загального обсягу прямих інвестицій, входять Нідерланди, Німеччина, Польща, Японія, Австрія та США. Спочатку інвестування найвагоміші обсяги прямих інвестицій були спрямовані у підприємства промисловості, транспорту, складського господарства, поштової та кур'єрської діяльності. Триває Всеукраїнський тиждень права, в рамках якого для старшокласників ЗОШ 1-3 ступенів номер 1 імені Томаша Масарика у Сваляві провели виховний захід. Знай свої права, умій себе захистити. Така тема виховної години, яку організували для старшокласників у Свалявській школі номер 1 імені Масарика у рамках Всеукраїнського тижня права. Щоб ще раз нагадати вам про важливого надбання цивілізації, яке право, яке основні положення якого були саме і записані, започатковані у Загальній декларації прав людини. Цього дня в 1948 році Генеральна асамблея ООН проголосила загальну декларацію прав людини. А вже Конвенція ООН з прав людини була прийнята 4 листопада 1950 року і набула чинності 1953 року. В Україні Конвенція ООН набула чинності 11 вересня 1997 року. Конвенція ООН про права дитини прийнята Генеральною асамблеєю ООН 20 листопада 1989 року. Україна ратифікувала у перший рік своєї незалежності. Тобто 27 вересня 91 року. З цього часу є частиною українського національного законодавства. Про права та обов'язки очима дітей школярам розказав учасник всеукраїнського конкурсу проєктів «Мої права, моє життя». Якщо простими словами, право – це норми, які повинні обов'язково бути у кожної людини, охоронятися, встановлюватися і гарантуватися державою. Але крім прав, у кожної дитини є і обов'язки. Аби на практиці закріпити знання дітей, фахівці організували вправу «Пізнай себе, свої права та обов'язки». Для нас важливі такі права, як права на медицину, права на освіту, права на сім'ю, права на відпочинок, права на життя. Але є такі обов'язки, як допомагати батькам, повага до інших і до себе, повага до законодавства і державної символіки. З цих всіх прав ми хочемо виділити 5 головних, такі як право на життя, право на громадянство, право на освіту, на медицинську допомогу і на любов. Тому що право на життя є саме головне. Ми хочемо виділити такі обов'язки, як сумлінно вчитися, поважати людей, допомагати і допомагати батькам. У ігровій формі старшокласники навчилися виділяти головні права та обов'язки на даному етапі свого життя, знати і застосовувати правові норми. Мета заходу – це підвищення правової обізнаності школярів, а також прививання правової культури, адже права людини і обов'язки людини, вони закладаються ще з моменту народження. І в ігровій формі це набагато доцільніше, тому що коли учні працюють у групах, вони зближуються. Формуємо модель правових обов'язків кожного. Вони знають, як в школі казати, да, я прав, да, мені там так кладіть, бо я прав, але, на жаль, як поводити себе, да, свій обов'язок, свою толерантність, свою виховність показати, вони цього не знають. І цим заходом ми хотіли це довести як в повсякденному житті, так же само і в школі, щоб вони знали свою поведінку і свої обов'язки. У рамках Всеукраїнського тижня права подібний виховний захід провели й для учнів родників. Школи Свалявського району.
Кабінет міністрів затвердив угоду між урядом України та урядом Грузії про взаємне скасування візових вимог. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман та прем'єр-міністр Грузії Мамука Бахтадзе ще 5 жовтня підписали угоду про взаємне скасування візових вимог між двома країнами. Відповідно до неї, громадяни України і Грузії можуть перебувати на території держави іншої сторони без віз протягом 90 днів на підставі внутрішніх паспортів у формі ID-карток, яка містить безконтактний електронний носій. Збірна Закарпаття тріумфувала у фіналі Рівненської ліги сміху. Сезон гумористичного фестивалю тривав майже рік. За цей час із 15 команд у фінал головної гри потрапили тільки 4. Сумлінна підготовка та вдалі жарти закарпатських гумористів дозволили їм залишити всіх суперників позаду та здобути горде звання чемпіони. Ваші обласки! Тут немає переможених, тут тільки переможці! Збірна Закарпаття! Збірна Закарпаття з тріумфом завершила участь у Рівненській лізі сміху. Боротьбу за першість на фестивалі закарпатські гумористи розпочали ще у березні. Змагалися в 1/8, 1/4, 1/2 сезону та, власне, у завершальному етапі – фіналі. За цей час із 15 команд до головної гри потрапили 4. Привіт, Рівне! Дякую вам за сезон! У нас за цей період сталося багато змін. Нам навіть Закарпатська обласна державна адміністрація дала подяку за вагомий внесок закарпатського гумору на теренах України. Та що та подяка? Лера в жіночому кварталі. Та ладно! Хватить нить, мужик, у нас сюди! Да! А ну так, та Лера в жіночому кварталі. Хлопці розповідають, здобути перемогу було непросто. Мініатюри писали і вдома, і на роботі, і під час дозвілля. У Рівне приїжджали щонайменше за тиждень, щоб мати змогу відключитися від буденних турбот та з головою поринути в атмосферу гумору. Ми і загон, де москаль, губена сон, є ліс і вино. Нам просто треба удач. Ми цілий рік працювали тут в Мукачеві вдома і поїхали туди, за тиждень приїжджали, там безсонні ночі, спали по 2-3 години буквально, репетирували, писали новий гумор. І нам вдалося нарешті виграти Рівненську лігу сміху, і ми дуже раді. За словами гумористів, кожна написана ними мініатюра проходила жорстку перевірку. Часто з усього написаного під час безсонної ночі редактори залишали тільки третину, вимагаючи з новим матеріалом повернутися вже наступного дня. Чого ви рішили, що можна співати на закарпатській? Люди ж можуть вас не поняти. Лєрочка, ми все продумали, у нас є перекладач за сценою. Увага на екран! Бучені фраз, сіс аломаш. Каламдули, мацур з бісти, кипіть чуть-чуть, миринчати, я буду звідати. Всі регіональні ліги сміху створені для того, щоб навчити команди правильно писати, правильно виступати на сцені, правильно себе поводити. З ними працюють редактори, які пройшли досить великий досвід у цьому руслі. Вони допомагають командам стати кращими. Плануючи поїздку на фестиваль, хлопці розпочали пошук спонсорів, адже, за їх словами, без фінансової підтримки дорога на Лігу сміху закрита. Насправді, ми в фіналі були на сцені 6 чоловік, але це таке лише на сцені. А за кулісами нас насправді дуже багато є людей. Тобто є підтримка, є люди, які нас підтримують. Перший – це, звісно ж, народний депутат України Петьовка Василь Васильович, величезно їм дякуємо. Також футбольний клуб ФК Минай, спонсор нашої команди, який нас підтримує в будь-яку минуту, як би не було важко, він завжди нас підтримує, і на тому у нас є результат. Хлопці кажуть, перемога у Рівненській лізі сміху не привід розслаблятися. Вже у січні 2019-го гумористи відправляються на фестиваль у Одесу, де відбиратимуть колективи для участі у телевізійній лізі. Це було останнє повідомлення на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Відновлення гімназії, допомога сусідів, змагалися, турнір з боксу. Заходьте на наш офіційний сайт та стежте за нами у Фейсбуці. Там ви завжди зможете знайти більше інформації. Я ж з вами прощаюся. На все добре.